Селу на користь. Соціальна відповідальність в дії. Коштом небайдужих меценатів можна неабияк поліпшити життя на селі. Доводять це, зокрема, на Краснопільщині. Оцінити вклад місцевого підприємця в розвиток сільських територій завітав голова обласної ради. Сосни, трави та свіже повітря. Літній туристичний зліт традиційно зібрав школярів у селі Запсілля на Краснопільщині. Діти гартуються фізично і збагачуються духовно. Такий відпочинок на користь маленьким українцям, впевнений керівник облради. Дуже позитивно вражений тим, що тут такий туристичний зліт, багато дітей, багато позитивних емоцій. І взагалі мені дуже приємно, що я нарешті вирвався з кабінету і на власні очі побачив дитячі посмішки, тому що, знаєте, останнім часом дуже багато негативу. Підтримує молодих туристів Копійчиною місцевий меценат, голова агрофірми, що обслуговує 4 села. Розповідає про свій вклад у розвиток території, проводить екскурсію. Агрофірма обробляє понад 6 тисяч гектарів ріллі, допомагає потужний автопарк. Обробляють в основному 4 трактори, John Deere, 2 оприскувателі самоходні. І збирають 3 лексіони 560 клас. Тобто у нас трактора і оприскувачі американські, а зернозбиральні комбайни лексіони 560, і це клас Германія. Зберігається урожай в елеваторі. Він розрахований на 13 тисяч тонн різних культур. Ще один подібний зараз будується і в Миропіллі. Те, що все будується на інноваційному підході, те, що керівник підприємства намагається зробити енергоефективні технології залучити, да? Відмовитись від залежності від газу, переходи на твердотопливні матеріали. Це дуже позитивно. У списку добрих справ очільника агрофірми – відкриття магазину в Запсіллі та пекарні в Миропіллі. Та чи не найбільше вдячні селяни за місця, куди без страху можна відпустити дітей – дитячий та спортивний майданчик в Миропіллі. Я в Миропіллі з 85-го року, вже четвертий десяток пішов, і кожен раз згадую, що такого не думалось у нашої фінансової скрути. Рік назад одна площадка, зараз ось ця. Ой, довольні всі. Всі довольні, і дітки довольні, і взрослі, і мами, і бабусі, і дідусі. Приходжу сюди на перервах і після уроків. Раніше більше сиділи за комп'ютерами, а тепер на свіжому повітрі граємось. За внесок у фізичний розвиток майбутніх спортсменів родині Калініченків дякує поважна гостя – олімпійська чемпіонка Олена Петрова. Відкриття от таких спортивних площадок сьогодні дуже важливо для нашого спільства. Ведь нове молоде покоління, вони дуже багато часу уділяють, якраз знаходяться в сетях інтернету. І, к сожалению, фізичне розвиття, звісно, дуже слабе. Лише в минулому році у благоустрій сіл Краснопільщини меценат вклав 3,5 мільйона гривень. А планів ще багато – будівництво церкви, автозаправки, закладка саду та реконструкція гаража. Анна Книж, Віктор Лапченко. На часі новини.